Всім привіт! Представляю вам до перегляду дуже змістовну відповідь голови Клавдівсько-Тарасівської селищної ради Скиби Михайла Тимофійовича стосовно звільнення його заступника Семківа Богдана Івановича та ліквідації даної посади. Богдан Іванович звільнився? Да, написав заяву і звільнився, да. А чому саме звільнився? Ну, згідно законодавства. А що згідно законодавства? Андрій. Що ти хочеш? Ви написали офіційне звернення. А чому тоді, добре, чому була ліквідована на сесії посада? Ну, була рекомендація депутатського корпусу. Ліквідувати? Так. А чому до цього ви його не звільнили та не ліквідували посаду? Ну, не було рекомендації депутатського корпусу. Була рекомендація змінити заступника на інспектора по благоустрою. А чим вона супроводжувалася, ця рекомендація? Ну, чим вона аргументується, ця рекомендація? Ну, так ви зберіть депутата, ну, запитайте депутата, ну що я вам боюсь? Ну, ви ж подавали його. Кого подавав? Ну, на розгляд депутатського складу, щоб його призначили якраз на... Це було перед началом нашого созиву, з 15-го року. Я рекомендував його, і там була, должність була така, ну то що? Ну, ви її поставили цю должність, зробили цю должність, вона правильно? Була. Вона селище. Була вже в селищі? Да. А ви її в 15-му році не створили депутатським корпусом цю посаду? Андрій, ну 5-3 роки ж не прошло. Було. Ну я не можу зараз. Ну, ну ти написав офіційне звернення, получиш офіційну відповідь. Та ну так, не взяв людей, стільки сьогодні прийомний день. Ну що, ти себе великого я ж громадянин. Ти себе великого фінансиста строїш, чи великого знатока? А кого ти себе строїш? А я себе нікого не строю. Ну так ти сюди строїв, то там я до вас прийшов і запитую звичайне запитання. Ти написав офіційне звернення. Ви ліквідували. Вам не потрібен же заступник? Я вам ще раз поясню. Вам не потрібен же заступник? Я вам ще раз поясняю. Вам на ви, на вас називаю, велику молоду людину майбутнє нашого селища. Ви написали офіційне звернення. Вам на офіційне звернення протягом двох, там, трьох-п'яти днів буде надано відповідь. Це там по Семківу, по чому, які ви там питання ще задали. Ми надали витяг, ми попросили у вас витяг. А ми зараз запитуємо саме у вас, чому саме так склалося. Ну, так коментарик селищного голови. Так склалося, бо склалося. Ну, як це склалося так? Ну, це ж не відповідь голови селищної ради. Андрій, я тебе прошу, у мене повна кабінет людей. Ну, це взагалі, ви розумієте, що це не відповідь? Да, ну, відповідь, ну. Ну, так, можливо, щось приховують. Може, ти на роботі взагалі, вообще? Ви розумієте, 464 тисячі гривень було використано з державного бюджету. 464 тисячі гривень на Семківа Богдана Івановича, на його утримання. Ну, так, а що таке? Він що? Ви можете, будь ласка, сказати, що саме він виконував? Ну, от ви можете сказати, що він зробив для селища на ці гроші? Дуже багато. Ну що саме? Да що таке, так я не розумію. Ну люди у мене сидять на прийомі. Ну що саме він зробив? Ну на якому прийомі? Ну зараз ви зовсім інше розглядаєте. Я вас запитую, попросив декілька питань відповісти і все. Ну що саме він зробив? На 464 тисячі. Дайте, будь ласка, відповідь. Якщо ви кажете, що він багато чого зробив. Запит є? Там ми цього не запитували. Ми цього там не запитували. Ми запитували відповідно документи. Взяття на роботу Семківа. Так це ж документи. Це документи. Це зовсім інше. Це зовсім інше. Це трішки для іншого. Це для підтвердження того, що ви не мали права його взагалі брати на роботу. А ми зараз кажемо про зовсім інше. Це ваша така думка. Ну чому? Це закон України є. Про граничний вік. Ви його брали вже в 65 років, розумієте? Він 3 роки знаходився незаконно на посаді. І ми це хочемо довести. А ми зараз вам кажемо зовсім інше. Я вас запитую зараз, що саме людина зробила на 464 тисячі з державного бюджету? Розумієте? От він отримав заробітну плату. Відповідно, ця людина повинна була принести якусь користь. Яку користь приніс Семків Богдан Іванович за 3,5 роки, якщо він зараз вам уже став непотрібен? Письмове звернення, я вам дослівно перечислю все, що він робив. На протязі цих ну, от я вас зараз запитую усне звернення. Навіщо вам письмове звернення? Ну, на мене ваше. Ну, ви не можете, будь ласка, отак відповісти. Не можу, якщо не людина можу, щось зробила. Не хочу, якщо не людина можу, зробила, Андрій. І ви от потребували в ньому, от що він зробив? Чим він вам допоміг? Всім. Що чим? Треба було селищу. Андрій, ну всім це чим? Ну що ти до мене поставився з таким мозком? Сто, чим? Ну вже тобі буду розказати, чим ти всім? Освітлення, дороги, скважини, все це робилося їм, землі. Ну скважини це люди вибили. Що значить люди вибили? Ну, так, і скважини, до речі, стосовно води. А води на даній стороні, на цій стороні води до сих пір немає. Прийдете ви, молоде ну, покоління, води. І тоді зробите. Ну, я таки бажаю вам, тим людям, які прийдуть після мене, щоб зробили не менше, як я з Богданом Івановичем. Я запитую, якщо Богдан Іванович зробив за 464 тисячі гривень, використаний розмову.
все, закінчили. Ну це ж не відповідь, розумієте? Ну так більше ти нічого в мене не отримаєш. Все. Ну так а чому? Ну тому що я тобі прошу, напиши письмову звідповідь, є письмове звернення. Я тобі його дам. То ви кажете, якщо ми подамо офіційно до вас звернення, ви нам розпишете, ну, що він зробив. Всі його, всю його роботу. Вся робота. Його, моя селищної ради. Домов. Ні, ми його саме. Його особисто. Саме його особисто. А як можна розділити його роботу, мою роботу? Ну як це? Оскільки людина робила, вона що? Ну як це? Та як це? Вона що ж робила? Що вона робила? От потрібно розписати його обов'язки, що саме він зробив. Обов'язки є должностайні. Ні, так що він зробив? Правильно, що він зробив? Що він зробив саме за ці роки? Він сам особисто, що робила селищна рада? Це селищна рада. Він співробітник селищної ради. Я зрозумів. Розумієш, да? Що саме він, що завдяки йому було зроблено? Я підготовлю тобі відповідь, що він зробив особисто, який вклад його був в громаду селищної ради. Дякую. В даному ролику мова йшла про можливе незаконне взяття на службу головою Клавдівської селищної ради Скибою Михайла Тимофійовича в орган місцевого самоврядування в якості свого заступника Семківа Богдана Івановича у зв'язку з можливим порушенням закону України про службу в органах місцевого самоврядування, а саме в пункті про граничний вік осіб, які мають право займати такі посади. Якщо дана інформація підтвердиться, то 3 роки Семків Богдан Іванович незаконно перебував на даній посаді та отримував зарплатню з селищного бюджету. Добре влаштувався, як для пенсіонера. Стосовно ж отримання ним повної пенсії, що також є незаконним, ми обов'язково спробуємо дізнатись. Дану справу ми будемо супроводжувати, матеріали якої ми викладемо в ролику, коли зберемо всю інформацію та отримаємо потрібні нам коментарі. Надіємо, що наші запити не зникнуть та випадково не згорить архів, чи його не вкрадуть, як вже було при минулій владі. Дякуємо за перегляд, ставимо лайки, підписуємось, далі буде!